Добрий день. Доброго дня. Контролер «Закарпатгазу». Олександр Йосипович прийшов до пані Ілдики, щоб зняти показники газового лічильника. У вас показник на сьогоднішній день 11380 метрів кубічних. Раніше контролери за день могли обійти близько тисячі споживачів. Раз на місяць вони повинні були фіксувати показники лічильника. Ситуації, пригадую, чоловік були різні. Та тепер контролери приходять додому тільки раз на півроку, тільки для контрольної звірки. Різні моменти було багато разів, що або контролер приходив, споживача не було вдома, або двері не відкривали. Тепер по новому у нас все є, значить, споживач до 5 числа кожного місяця передає свої показники лічильника. Нічого складного в тому, щоб самостійно зняти показники, немає. Щоб дистанційно відправити показники, потрібно мати мобільний телефон, а також знати свій номер особового рахунку. Відкриваємо месенджер Viber. Так. Скориставши додаткову функцію Viber, сканувати QR-код. Угу. Скануємо. Відсканували. Так. Далі. За допомогою підказок контекстного меню вводимо спочатку номер особового рахунку, а потім і номер самого лічильника. Коли особовий рахунок додано, передаємо показники. Окрім того, за допомогою головного меню ми можемо відстежувати історію рахунків. Також тут є функція «Оплатити», «Здійснити платіж онлайн». Прив'язавши банківську картку, ми можемо дистанційно проплатити за газ. Провірити фінансовий стан нашого рахунку, натиснувши функцію «Стан». Цей чат-бот дає можливість зареєструвати, перев'язати декілька особових рахунків. Це для тих, хто може зареєструвати своїх близьких чи рідних, а також бабусів, дідусів. Щоб показати, наскільки просто самому відправити показники, ми обрали Viber, але споживач може обрати зручний для себе спосіб. Метод, зателефонувавши до контакт-центру за номерами телефонів з 8 ранку до 8 вечора, також відправивши смс-повідомлення на короткий номер 7104, вказавши номер особового рахунку, пробіл та показання газового лічильника. Найулюбленішим методом передання показників наших клієнтів є послуга «Особистий кабінет» на сайті 104.ua. Таку просту процедуру вже оцінила і сама пані Ілдика, адже це займає не більше хвилини. Час, не треба ходити і стояти в великі черги, дуже багато людей в такі дні. Люди не всі майже знають або не знаю, зручніше. Не варто забувати, що саме по тим даним, які ви відправите і будете сплачувати за споживання газу. В іншому випадку підприємство самостійно враховує середній показник споживання блакитного палива і тоді ви платите не за фактичне споживання, а за яке вам нарахували відповідно.